Вітаю, наші шановні глядачі. Привіт, ребята. Уявляєте, малята, і ти, Ліза, уявляєш, іду я сьогодні вулицею, і дорогу мені перебігає чорна кішка. От як оце бути? Я тепер не знаю. Сиджу і тепер боюся, щоб зі мною щось страшного такого не трапилося. А взагалі, як ти вважаєш, про ці забобони у них вірити, ну, варто чи не варто? Мне кажется, что люди себя накручивают, чтобы разгадать свои несчастья, из-за чего они происходят. А вот ты, например, что взагалі не веришь у забобоны, даже когда тебе черная китка перебежит дорогу? Я не верю в это. Вот так сложилась жизнь, что я не понимаю, почему люди себя накручивают, если можно понять точную проблему своих неудач. А як ти взагалі, от, чи всі забобони вони несуть щось таке негативне? Чи є й добрі забобони, у котрі можна вірити і сподіватися на якесь щастя або вдачу? Я знаю то, що якщо ти знайдеш подкову, значить це теж к щастю. Якщо ти знайдеш іголку, це к щастю теж. От бачиш, не всі ж вони забобони погані, тому чого ж ти не віриш у них? Чи ти тільки не віриш у погані? Я не вірю тільки в плохі, а в хороші стараюсь вірити. От бачиш, все-таки, але в забобони ти або хтось із нас все-таки вірить. Ну, принаймні, ну, я, можливо, десь щось і ще вагаюся вірити чи не вірити, але все ж таки я вважаю, що забобони – це є якимось зайвим. Як ти вважаєш, чи слід людям вірити у забобони і чому вони вірять у них? Мне кажется, что в суеверие надо верить, чтобы разнообразить свою жизнь. Когда тебе черная кошка перебегает дорогу, ты сразу: «О, вау!» Уже какие-то эмоции так створюються. Да. Можливо, ты и правду говоришь. А как гадаешь, а кто взагалі выгадывает эти ж забобони? Я знаю то, что наши еще бабушки, там прабабушки говорили, что вот, если тебе там черная кошка перебежит дорогу, если ты рассыпешь соль, там разобьешь зеркало, это еще идет с давних времен. Тобто люди вже ж тоді щось вигадували і у це ж саме і вірили. А як вважаєш, а зараз ми можемо щось таке нове вигадати, якісь нові забобони? От, наприклад, йду я вулицею, а мені переїхали дорогу там на якомусь там білій автівці, і мені сьогодні пощастить. Чи можемо ми вигадувати сьогодні якісь такі певні забобони, які б нас спонукали дивитись у цей день з якимось таким гарним настроєм? Мне кажется, было бы очень смешно, так как белых машин у нас в городе довольно много. Вот, и счастья будет больше. Уяви собі, коли ти стоїш на світлофорі, так, і у тебе пробігає, пролітає буквально десь десяток білих автівок, і ти вже розумієш, що тобі сьогодні прийде якихось 10 гарних приємностей. Это было бы очень круто и довольно хорошо, потому что люди бы были более веселыми, а не ходили бы унылыми. От бачиш, тому я так вважаю, що ми маємо придумувати або взагалі вірити тільки у краще, ну також і це стосується і забобонів. А якісь такі негативні забобони краще не вірити або взагалі їх ігнорувати. А як ти вважаєш, Ліза, а діти вірять у забобони? А мені кажеться, що діти вірять, тому що они более восприимчивые, и им лучше что-то навязать, и удобнее. Тож, я пропоную краще дітям розповідати про приємні забобони, щоб вони вірили у те, що буде щось гарне, або що з ними станеться приємне. І зараз давайте, власне, послухаємо, що наші маленькі чомусики думають про забобони. Это когда ну, интернета нет, и выдумывают всякие глупости и верят. Люди, которые верят в глупости, суеверные. Они сами себе проблемы выдают. Примета – это когда, например, падает комета и обращает на это внимание человек. Это как на погода, время года. Приметы – это, например, у мамы рождается ребенок, девочка, и мама радуется. Я примечательный, потому что еле попал в одного дядю самолетиком. Я не верю в приметы. От
Ось я щойно згадала, що відома така співачка, акторка Мерлін Монро вважала за гарну прикмету так, як запізнюватись на роботу. Ось як ти вважаєш, чи права вона була, чи не права, чи правильно перервалась такою от забобоном або так? Таким припущенням. Мне кажется, что она была права, потому что каждая девушка должна опаздывать хоть на несколько минут. И когда ты привыкаешь приходить именно точно на работу, и если ты опоздаешь на хоть минутку, то все скажут, что ты не пунктуальный человек. А если ты постоянно опаздываешь и перейдешь вовремя, то все скажут: вау! Круто. Ну, ось бачиш, така, ну, взагалі така забобона або таке вірування нічого поганого і не несе. Ну, звичайно, запізнюватись ні до школи, ні на роботу краще не треба, так? Хай це буде таким спізненням буквально в 5 хвилин, ну, але ніяк не більше. Ну, також дуже багато забобон ми можемо чути, наприклад, якщо їсти їжу з ножа, то будеш злим, або якщо фотографувати там льотчиків, наприклад, фотографуються тільки, ну, якесь дозвілля, тобто перед польотом вони не фотографуються, тому що це вважають за погану таку прикмету. Ну і дуже-дуже таких багато прикмет і забобонів, власне, людство і створюється. До речі, як ти вважаєш, а оці всі прикмети, забобони, оці всі темні такі страшні речі, чи відносяться якось до відьом? Чи це, може, вони нам наврочують такі от негаразди? Мне кажется, что ведьма — это одно, а уже суеверие — это другое. Потому что мне кажется, что ведьмы — это такие бабушки какие-то, мне такие представляются, или наоборот, очень красивые такие девушки с такими красными губами, с длинными черными волосами, которые ты приходишь к ним, они тебе что-то там гадают, они тебе говорят, там, или наоборот, на тебя порчу наговаривают. Ого, які страшні речі. Ну так, звичайно, бувають і відьми, і ворожки, і всі різні такі, ну, нечисті люди, а може і чисті. До речі, чи бувають білі відьми, як ти вважаєш? Чи тільки погані відьми, чорні, як їх звуть? Я знаю то, что есть и добрые, но, как мне кажется, когда мне говорят ведьма, мне сразу в голове представляется или бабушка какая-то старая, которая сидит перед какой-то огромной такой кастрюлей и так вот ложкой. Зілля мешает, замешивает так. А чому в тебе такі асоціації ще до поганих відьм? Бувають же і добрі відьми. Чи їх називають якось інакше? Просто в книгах, когда я еще любила читать, там все было только написано про ведьм, что это плохие, там, Баба Яга — это что же ведьма, это все плохо, там. Ну, конечно, есть добрая ведьма, которая, ты приходишь, там, ощущаешь свою ауру, и они тебе в этом помогают. Дійсно таки, не всі відьми погані, те саме, що і не всі забобони, вони погані, ну, і несуть якийсь негатив. Ну, тож, як і у відьм, так і у забобонів, краще вірити у нормальних, у добрих, у гарних таких людей. Ну, а що, власне, таке відьма? Хто це така відьма? Ми зараз і довідаємося. Відьма літає на мітлі, насилає злі чари, вміє накликати бурі та грози. Вона страшна, без зуба, має довгий ніс. Чомусь всі уявляють її саме такою. Тож не дивно, що відьом бояться, адже людей завжди в усі часи лякали незвідані надприродні сили. Хоча, якщо розібратись, слово «відьма» означає «та, що відає, знає». Тобто це жінка, що береже таємні знання. А у мультиках та казках взагалі чимало добрих і зовсім не злих відьом. Наприклад, пам'ятаєте ось цю маленьку чаклунку? Вона пустотлива, але добра і справедлива, тому порушує всі правила, прийняті серед відьом. Лісова чарівниця допомагає стареньким, рятує скривджених та карає тих, хто погано поводиться. А хіба вам не подобається маленька відьмочка Сабріна? Вона весела, непосидюча, любить свого кота і не може образити навіть комашку. Свої магічні здібності використовує лише для розваг та маленьких пустощів. Ось такі іноді трапляються дива. Часом навіть найстрашніші чари виявляються лише смішною вигадкою. Знаючи, що люди вигадали такі цікаві методи або способи, які просто-напросто, ну, коли, наприклад, трапилась якась пригода, наприклад, чорна кішка перейшла дорогу, або ти щось не так невірно сказав, ну, тобто, які можуть переінакшити забобони, щоб вони не трапилися з нами якесь нещастя. І що це можуть бути за методи? Я знаю те, що треба плюнути 3 рази через ліве плече, так як на лівому сидить демон,
а на правом ангелы, поэтому нельзя плевать через правое плечо. Также надо или постучать по своей голове, або по дереву или постукати. По дереву, да. Так, дійсно, якщо, наприклад, ми кудись вийшли з будинку і десь уже на півшляху ми забули щось в будинку взяти. І, тобто, якщо ти повернешся, то тебе буде спіткати якась невдача. Ну, якщо це вже з вами і трапилось, то ви обов'язково прийдіть додому, подивіться у зеркало, усміхніться, і вже ніякі негаразди з вами не скоїться, і взагалі все буде, день буде просто вдалим. А до речі, як ти вважаєш, а оці всі привиди, оці нечисті сили, відьми, чи дійсно вони можуть нам якось зіпсувати день або настрій? Мне кажется, что нам ничто не может испортить настроение, потому что настроение мы делаем себе сами. Дійсно, це таки абсолютно я з тобою згодна. А зараз пропоную нам подивитися про таких миленьких привидів, яких боятися нам не варто. Привиди не менш популярні персонажі у казках, ніж принцеси чи принци. Вони можуть як служити добру, так і злу. Бути дуже страшними або ж дуже добрими і милими. Коли говорять про привидів, зазвичай мають на увазі душі померлих людей. Мовляв, з якихось причин вони не можуть покинути землю. Наприклад, маленький, але дуже благородний привид Каспер та його дядечки живуть у старому замку через різноманітні незакінчені справи. Каспер, мабуть, найвідоміший казковий привид нашої сучасності. Він – примара доброго хлопчика, який мріє знову стати людиною. А в якому ще є фільмі багато привидів? Пригадуйте казкову школу Хогвартс, де навчаються Гаррі Поттер та його друзі. У кожного факультету магів є власні привиди. В одних привереди і злюки, а в інших – добродушні і кумедні. Інколи в казках реальні живі персонажі приміряють на себе образи привидів. Так, одного разу Карлсон грався із малюком у примар. До речі, так погратися може кожний. Необхідно лише, щоб дорослі дозволили взяти біле простирадло костюм для привида. Звісно, крім казок, відомі факти, коли в реальному житті люди помічають привидів. Наприклад, говорять, що привиди нерідко гуляють у метро Лондона. Ще усім добре відомо, що вони часті гості на кладовищах. Однак не завжди такі явища означають, що поруч із нами живе чиясь душа. Інколи за привидів сприймають галюцинації чи ілюзії, тобто зорову оману. Щось мені вже стало аж соромно, що я вірю це у все підряд. І навіть ти мене переконала сьогодні, що вірити у всі ці забобони просто не варто. Адже якісь звичайні люди створили такі вигадки, що з ними щось такого траплялося в житті, і інші цьому все свято вірять. Ну, тож, я вважаю, що якщо і вірити у якісь із цих забобонів, то краще у хороші. Ну, а на сьогодні ми вам з вами прощаємося. Далі на вас чекає приємний, гарний і цікавий мультфільм. І до наступних зустрічей!